Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив про готовність визнати окупований Крим російським, але за однієї умови. Тільки після того, коли останній російський олігарх почне поставляти продукцію на окупований півострів. Про це він розповів російському інформагентству ТАСС. Лукашенко при цьому підкреслив, що піде на цей крок, хоча у нього начебто є інші зобов'язання. Я говорю тем представителям, которые выступают в СМИ, и этому Шахназарычу, у Володи, моего друга Соловьева, который все время кричит, когда Лукашенко Крым признает, я ему отвечаю публично, когда последний олигарх в России признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не заржавеет. Хоть меня многое связывает, Будапештская декларация. Моя подпись там стоит. Но я и через это переступлю. Украина на это, вон видите, что творит. У меня руки развязаны, и Крым, и все остальное.